Командному виступі Трашовська Олександра. Єдрович Сергій. Бабій Олександр. Уваги, глядачі, може хтось втратив банківську карточку. Вона зараз у Іванівського Дениса. Пецькович Андрій. Попович Петрович Сергій. І Довгня Денис. Команда є. Друге місце. На борті колесник Іван, Україна, Пашкевич, Максим, Білорусь. Давайте підтримаємо спортсменів. Командний виступ. Після третє місце. За командний виступ, друге місце, нагороджується Денчук Олександр, Антоник Владислав, Спереняк Діана, Куваля Анастасія та Паль Сумен. Вау, отримав спортсмен в синій майці. Перемога за душевим прийомом, больовим та ущипленням шиї. Колесник Іван, Україна, зайняв третє місце. Пашкевич Максим закінчив змагання сьогодні.